Близько 140 собак та 35 котів наразі перебувають у пункті тимчасової перетримки безпритульних тварин. Кожен з нас може забрати тварину до себе з КП «Спецсервіс Кременчук». Зазвичай до нас потрапляють вже дорослі тварини, тому треба бути готовим до того, що тварина може бути не привчена до вигулу, треба буде привчати якийсь час. Треба бути готовим до того, що тварина потребуватиме ветеринарної допомоги в майбутньому. Є в нас тварини, які одразу не йдуть до рук, яких треба привчати просто до людської уваги, деякі бояться. Під час адаптації у новій родині тварина може переживати гострий стрес. Деякі собаки взагалі безпроблемно одразу і на повідок, і в будинку одразу і господарка вже в перший день. Але бувають різні випадки, тому таким чином їжа – це важливий такий фактор приручення тварини. Треба годувати, можливо, з рук, якось розмовляти. Теж вони дуже реагують на голос, на лагідний голос. І коти, і собаки. Беручи тварину додому, виберете відповідальність за її здоров'я. Улюбленці необхідно буде прищепити та регулярно обробляти від паразитів. Мінімальне, що треба робити, це обробка від ендо- та ектопаразитів. Для цього вам треба вибрати ветеринара, якому ви будете довіряти у майбутньому, і він буде слідкувати за здоров'ям. На що вам треба звернути увагу? Перший такий показник – це зміна апетиту. Якщо тваринка відмовляється від їжі, в неї зміна у поведінці, на це треба звернути увагу і звернутися до ветеринара. Тому що здорова тварина завжди їсть нормально. За графіком обробляти від ліфта листів, тобто, тому що ці вони провокують деякі захворювання, багато яких. Також не бійтеся брати у сім'ю тварин з вадами, адже вони також потребують любові та піклування. Назвали ми його тобі. Появився з хромою больною лапкою на одному із підприємств міста. Люди там прикормили, полюбили. Ну, так як лапка була, з лапкою проблема була все хуже і хуже, обратились к нам. Ми провели обслідування, це оказалось саркома, і лапу прийшлось ампутувати. Это совершенно не проблема. Я всегда говорю, собаки с тяжелым прошлым, а это особенные собаки. Они способны на особенную любовь и верность. Сразу предупреждаем, будем предвзято относиться. Будем выбирать хозяина. Он уже настрадался. Это необычный пес. Он должен жить только в качестве друга семьи. Працівники підприємства завжди відповідально підходять до підбору тварин новому власнику, враховуючи всі очікування людей, їхні обставини та попередній досвід. Це наш ластик. Він потрапив до нас десь місяць тому. Ми сподіваємося, що зараз його бачать його майбутні господарі, які прийдуть і заберуть його в свою сім'ю, бо він буде безпроблемною собакою. Ось це він із тих собак, які дуже легко звикнуть додому, до квартири, до вигулу, тому що він чудово на повідку ходить, він все це вже знає. Леда у нас також із таких безпроблемних тварин. Вона чудово гуляє на повідку, знає повідок, нашийник, дуже радіє, коли бачить, що її збираються вигулювати. Вона молода, стерилізована, вакцинована, дуже хороша. Ми дуже сподіваємося, що не доведеться її повертати на вулицю, вона стане домашньою, тому що вона така собака, яка для будь-якої людини, яка навіть ніколи не була собаки, вона стане найкращим просто другом, дуже швидко адаптується. Забрати тварину зі спецсервісу можна з понеділка по четвер з 8 ранку до 17:15, у п'ятницю з 8 до 16 години. Процедура по оформленню тварин у нас, в принципі, не важка. Людині треба мати при собі паспорт. Ми заповнюємо такі дані, як прізвище, ім'я, по батькові людини, номер телефону та адресу. Людина також підписує журнал реєстрації домашніх тварин, також акт передачі тварини. А якщо у вас немає можливості забрати тварину до себе, ви можете допомогти комунальному підприємству «Спецсервіс Кременчук» з утриманням чотирилапих. У їхніх соціальних сторінках можна дізнатися, у чому наразі є потреба. Марія Бердаєва, Іван Кученко, Кременчуцькі новини.